Вітаю! Ви дивитесь ексклюзивне інтерв'ю від порталу «Геометрія». У студії працює Ольга Бабалюк. Сьогодні бесідуємо про сокровенне. Гостем нашої програми є особистість, яка крокує в ногу з часом та досягає поставлених цілей. Успішний підприємець, комерційний директор дизайнерської компанії «Цукор» Олександр Григоруца. Доброго дня, Олександр! Добрий день! Спасибі вам, що завітали до нас. І одразу хочеться поставити вам декілька запитань. Ні для кого не секрет, що ви є цілеспрямованою людиною. Доказом цього є реалізовані вами проекти. Розкажіть, який ж рецепт успіху від Олександра Григоруци? Ну, перш за все, хочу подякувати вам за запрошення. Дуже приємно поспілкуватись з вами в невимушеній атмосфері цього закладу. Якщо говорити про секрети, ну, напевно, секретів немає. Все залежить від людини, від мене чи від когось іншого. Головне – це працювати наполегливо, ставити перед собою цілі. І при цьому завжди йти до своїх цілей і ставити наступну. І не зупинятися на тому, що ти досягнув. Завжди треба бути голодним. Не тільки до їжі, але й до своєї мети. І саме цей голод, як фізіологічна необхідність, буде давати тобі можливість рости і розвиватися. Я думаю, в цьому заключається, в принципі, будь-який секрет успіху. Зазвичай успішні люди вдома мають невеличку бібліотеку. Які книги є у вас і яка ваша улюблена? Ну, насправді, з бібліотекою книжковою в мене все в порядку, оскільки батько в мене з юності читає, і я завжди надихався. Ну, спочатку я не розумів, що це за книжки. Потім з часом я почав надихатись тим, що він дуже багато читає, і в якийсь період я зрозумів, що я також хочу читати, оскільки там, в книжках, як ніде, ти можеш побути наодинці з самим собою, там ти можеш поговорити з самим собою. Якщо говорити про книжки, які мене надихають, насправді це Ремарк. Ремарк, до нього треба бути готовим і зрілим. Я почав його читати нещодавно, декілька років тому була моя перша книга. І насправді, я думаю, що якраз наодинці з Ремарком можна помріяти, пофантазувати, згадати чи ідеалізувати щось. А найулюбленіша, напевно, моя книга, вона ще попереду. Я переконаний, що вона десь вона буде скоро. Да, я її обов'язково прочитаю. Вона мене десь вже чекає. Так, да, я думаю, так. У кожної людини є знакова подія, яка може змінити все життя. У вас такою подією була поїздка в Америку. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше. Ну, насправді, поїздка в Америку – це був величезний досвід. Я поїхав туди, будучи студентом ще. Перш за все, ця поїздка в Америку дала мені можливість освоїти мову, тому що скільки мов, чим більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина. Ця поїздка дала можливість мені заробити перші мої гроші, які я успішно витратив через 10 днів, тому що я був студент і в мене не було цінності цих грошей. Але тим не менше, той досвід був безцінним абсолютно, тому що ця поїздка дала мені можливість порівняти Україну з світом, дала можливість мені отримати орієнтиви певні, скажімо, стимули до того, як потрібно жити, в яких умовах. Саме це Америка десь мені дала. І я дуже хочу повернутися туди знову, напевно, не жити там, але знову подихати тим повітрям, привезти це повітря в Україну і тут дихати ним. Як ділова людина, ви багато подорожуєте. Розкажіть більше про ці подорожі і що вам найбільше сподобалося? Подорожами все як з літературою. Напевно, найкраща подорож попереду. Так хотілося б думати. Будь-яка подорож, наприклад, в Європу, вона також надихає. Надає можливість дихати по-новому, дихати європейським повітрям, дихати вільним повітрям, дихати демократичним повітрям, дихати бізнесовим повітрям. Це те повітря, якого не вистачає в Україні, напевно. З найбільш яскравих подорожей, це, напевно, я надію, що це буде запланована нами подорож мною, моєю коханою людиною в Париж. Це буде зовсім скоро здійснена. Я думаю, це буде чудовий досвід, чудові нові емоції. Стосовно тих подорожей, тих країн, де я був, в принципі,
Це Німеччина, це Австрія, це Чехія, це Америка, це давайте ще, ну, будь-яка там банальна Болгарія, в яку не хочеться повертатися, але все одно ми туди все їдемо по сторін. Подорожі — це дуже круто, подорожувати обов'язково потрібно, це тебе переключає. Минула подорож за кордон, вона змінила моє життя, вона перевернула його. Да, тому, напевно, в подорожі, в цих подорожах ти відчуваєш себе дещо по-іншому. І як ніколи, після цих подорожей хочеться повернутися додому і оцінити те, що ти маєш, переоцінити, напевно. Успішні люди ніколи не стоять на місці і завжди розвиваються. Розкажіть, як самовдосконалюєтеся ви? Ви знаєте, напевно, дуже важливим для самовдосконалення оточити себе правильними людьми. Я це зрозумів відносно нещодавно, декілька років тому, що люди, які тебе оточують, вони створюють тебе, вони розвивають тебе або навпаки тягнуть тебе на дно. Як би не було шкода, нам завжди приходиться в житті робити вибір. І часто відмовлятися від людей, які на певному етапі були для тебе важливими. Але час розставляє все по своїх місцях. І, напевне, саме оточення, воно дає можливість розвиватися. Плюс до того всього, зараз, в 21 столітті, я переконаний в тому, що все вирішує команда. Команда професіоналів, які працюють перед тобою, коло, в якому ти можеш розвиватись професійно, особистісно і так далі. Тому я думаю, я переконаний, що якраз люди, які тебе оточують, вони вирішують все. Яке ж життєве кредо у Олександра Григоруци? Російською скажу: «Віжу цель, не віжу преград». Перед собою треба ставити цілі і просто, ну, робити все, щоб цю ціль досягнути. Це складно, це важко, але потрібно це робити. І наостанок декілька побажань для наших глядачів. Я переконаний, я бажаю ніколи не боятись, завжди бути собою, завжди пристосовуватись до будь-якої ситуації, бути гнучким до обставин і ставити перед собою наймаксимальніші цілі, нереальні цілі. І не слухати нікого, слухати тільки себе, своїх близьких, своє серце. І рухатись вперед, і не зупинятися. Дякую, Олександре, за таку відверту розмову. Я вам бажаю здійснення всіх ваших задумів та мрій, а особливо реалізації всіх ваших проєктів. Ви дивилися ексклюзивне інтерв'ю від порталу «Геометрія». Гостем нашої програми був успішний підприємець, комерційний директор дизайнерської компанії «Цукор» Олександр Григоруца. В студії працювала Ольга Бабалюк. До зустрічі!